Шановні колеги, методів дослідження в отоларингології є досить багато, тому ми розберемо методи дослідження, зокрема, в ринології. В ринології застосовуються наступні методи. Це рентгенографія, комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, конусно-променева комп'ютерна томографія. Зокрема, про кожен з цих методів. Рентгенографія – це є метод первинної діагностики. І вона проводиться прямій носо-підборідній проєкції широко відкритим ротом у вертикальному положенні пацієнта. У вертикальному положенні пацієнта досить важливо, тому що рівень рідини можна побачити тільки при вертикальному положенні голови пацієнта. Друга проєкція, в якій проводиться рентгенографія, це рентгенографія в боковій проєкції для візуалізації клиноподібної пазухи та комірок решітчастого лабіринту. Представлено рентгенограми додаткових пазух носа в прямій проєкції з патологією. Потрібно відмітити, що в арсеналі лікаря-рентгенолога є досить обмежена кількість симптомів для характеристики патології. Це є затемнення, просвітлення і порушення структури кісткових структур. Тому без направлення пацієнта і без обґрунтованості направлення цього пацієнта ми не можемо сказати, який це синусит – гострий чи хронічний, катаральний чи гіперпластичний. Тому обов'язково спілкування лікаря загальної практики, лор-лікаря і лікаря-рентгенолога. На наступних рентгенограмах ви бачите отобічний процес з горизонтальним рівнем рідини, процес збережної пневматизації додаткових пазух носа та правобічний гайморит, катаральний з незначним затененням правої гайморової пазухи. Рентгенограма черепа в прямій та боковій проєкції. В прямій проєкції зменшення об'єму правої гайморової пазухи за рахунок пристінкових нашарувань високої щільності та часткове затемнення лівої половини лобової пазухи. На боковій рентгенограмі пневматизація клиноподібної пазухи є збережною. Якщо говорити про рентгенографію як таку, то на сьогоднішній день вона є малоінформативним методом діагностики в лор-практиці. Але це рентгенографія входить як метод дослідження в пакет діагностичних послуг, який оплачується Національною службою здоров'я України. І на сьогоднішній день зі сторони радіології можливе використання телемедицини при наявності цифрових рентгенапаратів в амбулаторах сімейної медицини. Ми говоримо про те, що в амбулаторії сімейної медицини не передбачена ставка лікаря-рентгенолога, але при наявності рентгенапарата навчена медична сестра може провести рентгенограму додаткових пазух носа і з допомогою телемедицини направити його, цю рентгенограму, у відповідний медичний заклад. Тобто на консультації лікаря-рентгенолога районної лікарні чи на консультації лікаря-рентгенолога обласної лікарні. Наступним методом, який використовується в ринології, є комп'ютерна томографія. Комп'ютерна томографія на сьогоднішній день, згідно світових стандартів, є золотим стандартом при обстеженні додаткових пазух носа. Комп'ютер бажано використовувати низькодозову техніку, тобто проведення комп'ютерної томографії при низьких кіловольтажах та силі струм. Показаннями до комп'ютерної томографії при патології лор-органів є травматичні пошкодження кісток лицевого черепа, при підготовці пацієнта до оперативного втручання, коли з допомогою комп'ютерної томографії вивчається анатомія, варіанти розвитку, характер патологічного процесу та його розповсюдженість. Для диференціальної діагностики запальних та пухлинних процесів, для виявлення причин рецидиву хронічних процесів, при підозрі у хворого ускладнених форм синуситів та для диференціальної діагностики новоутворів. Перевагами комп'ютерної томографії порівняно з рентгенографією є висока інформативність, тобто висока роздільна здатність, яка складає 0,5-2%, та наявність тонких зрізів без нашарування інших структур. Добра візуалізація кісткових і м'якотканинних структур. Використання функції денситометрії в одиницях Хаусфельда. Денситометрична шкала в одиниці Хаусфельда при комп'ютерній томографії має досить великі межі від мінус 1000 одиниць Хаусфельда повітря через нуль
це щільність води, до плюс 1000 і більше одиниць Кельсіна, чи це щільність щільної кістки. Також при комп'ютерній томографії є можливість отримання зображення в трьох проекціях – фронтальній, сагітальній та аксіальній, що дозволяє добре проаналізувати наявність чи відсутність патологічного процесу. Серед недоліків комп'ютерної томографії є велика доза опромінення від 1,2 до 2 мілізівертів, при цьому рентгенографія 0,2 мілізіверта. Обмеження при обстеженні дітей та вагітних. Комп'ютерна томографія дітям та вагітних проводиться тільки по особливих показаннях і відносно висока вартість обстеження. При комп'ютерній томографії для диференціальної діагностики доброякісних та злоякісних процесів необхідно використання контрасту. На сьогоднішній день найчастіше в радіології використовуються неіонні контрасти в кількості від 50 до 100 мл за одне введення. І тому при введенні цих контрастів, перед введенням цих контрастів, необхідно хворому показники сечовини та креатинину крові. Як приклад, наводимо комп'ютерну томограму пацієнта, додаткових пазух пацієнта на рівні співусь приносових пазух, вказано стрілка. Наступним методом діагностики, який широко використовується при в рентгенології, є магнітно-резонансна томографія. Магнітно-резонансна томографія – це метод дослідження, який показаний для первинної діагностики процесів, передопераційного дослідження, контрольних обстежень після проведеного хірургічного втручання або курсу консервативної терапії та для динамічного контролю за вже діагностованою хворобою з метою профілактики розвитку ускладнень. Магнітно-резонансна томографія має великі переваги перед комп'ютерною томографією, тому що це метод дослідження, при якому не використовується іонізуюче опромінення. При комп'ютерній томографії використовується магнітне поле та радіохвилі, тому метод є нешкідливий для здоров'я людини. Метод є безболісний та неінвазивний, тобто відсутнє безпосереднє втручання у порожнину носа. І використання спеціальних програм сканування з дрібним покроковим зрізом 3 мм дозволяє добре діагностувати складні випадки при патології лор-органів. Поряд з тим, магнітно-резонансна томографія має ряд суттєвих недоліків, які на сьогоднішній день обмежують її використання в лор-практиці. По-перше, це тривалість обстеження більше 30 хвилин, нечітка візуалізація кісткових структур. Порівняно навіть з комп'ютерною томографією висока вартість обстеження та обмежена кількість апаратури, яка є в державній формі власності, частіше ця апаратура є в приватній формі власності. І крім того, в зв'язку з тривалістю обстеження при магнітно-резонансній томографії є обмежена кількість пацієнтів на протязі робочого дня. В зв'язку з тим, що пацієнта поміщають в магнітне поле високої потужності, магнітно-резонансна томографія має абсолютно та відносні протипоказання до обстеження. Абсолютними протипоказаннями до обстеження є наявність штучних водіїв ритму кардіостимуляторів, великих металевих імплантів, осколків, металевих дужок, затискачів на кровоносних судинах і в окремих випадках вага пацієнта понад 135 кг. Відносними показаннями, тобто показаннями їх, коли питання вирішується індивідуально з лікарем, є клаустрофобія, тобто це боязнь закритого простору, епілепсія, шизофренія, вагітність, наявність штучного клапана серця, кава-фільтру, а наявність металевих зубів протипоказанням дослідження не є, хоча вона знижує якість зображення. Тобто при наявності відносних протипоказань, знову ж таки, потрібні взаємні консультації лікаря лор-практики та лікаря радіолога. Так виглядає зображення додаткових пазух носа на магнітно-резонансній томографії. Ви бачите, що в правій гайморовій пазусі є значний сигнал, що вказує на наявність великої кількості рідини. Наступним методом дослідження є конусно-променева комп'ютерна томографія. В цій лекції ми не будемо широко розглядати переваги та недоліки конусно-променевої комп'ютерної томографії, тому що цій проблемі буде присвячена одна з наступних наших лекцій. Дякую за увагу.